Про онкологію та про те, як ми можемо допомогти людям, які хворіють на рак, будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гостя нашої студії сьогодні – Марія Адамчук-Коротицька, керівниця фонду боротьби з раком. В першу чергу хочу вас запитати, чи дійсно рак помолодшав і як багато людей, чи протягом останнього часу кількість людей, які хворіють на нього, збільшилась? Так, рак дуже помолодшав. Я взагалі двічі хворіла раком. Перший раз мені було 26 років. І останній раз, це рік назад, коли мені зараз вже 37 років. А коли я хворіла вперше, мені було 26, я тоді ще була вагітна, а наші лікарі, нашого онкодиспансера, от вони не мали таких ще прецедентів. Тобто такий молодий віком людина, плюс вагітна. Зараз же, от пройшло 10 років, це вже не новинка, дуже багато таких хворих, дуже багато молодих дівчат і хлопців хворіють. Ну, ми не говоримо про дітей, от саме молодих, там, 20 плюс років. Дуже, дуже помолодшав, і я хочу сказати, це дуже швидко. 10 років, насправді, це дуже такий малий проміжок, і за цей проміжок дуже рак помолодшав. Кількість хворих на рак щороку кажуть, що збільшується. Чи дійсно це так? Так, збільшується. Чому? Чи є цьому якісь пояснення? Ну, взагалі, рак – така хвороба, яку, типу, неможливо попередити, окрім деяких нозологій, таких, яких можна, наприклад, провакцинуватися, як від раку шийки матки, і не захворіти. А зазвичай, є ряд факторів, які можуть викликати рак. Екологія, харчування, паління, спосіб життя, який ми ведемо. І воно ніби впливає на структуру наших клітин, які потім видозмінюються і провокують пухлини, погані пухлини. Тому, можливо, міняється якби всесвіт, міняється екологія, міняється те, як ми їмо, чи ми займаємося спортом, який спосіб життя ми ведемо. І мені здається, що ми не ведемо його, краще стаємо вести, і не краще стає наша екологія. Можливо, на це і пов'язане. І плюс хочу сказати, от я дивлюсь навіть по дитячому раку, ми вже в цій темі 10 років, і ми раніше вся наша увага була до дітей прикута. Це зараз ми трошки на дорослих вже переключилися. Стільки, скільки зараз хворіє дітей, от різко збільшилось, стільки не було ніколи за 10 років, що я в цій сфері працюю. Буквально починаючи десь з 20-го року, з 19-го, з 20-го. Просто, напевно, в рази два їх підвищилася кількість первинохворих. Не знаю, можливо, наслідки Чорнобиля, не знаю. Але тут важливо сказати, що рак – це не вирок. І ми бачимо навіть ваш приклад. Ви кажете, що вже двічі були хворі, але подолали хворобу. І готуючись до нашого ефіру, я читала, що дійсно є більш ніж 400 видів раку. І є ті, від яких абсолютно повністю можна вилікуватись. Головне – вчасно діагностувати. От оця вчасність діагностики, як на мене, вона важлива просто надзвичайно. Як багато людей вчасно виявляють серед усіх хворих? В Україні не дуже багато. І в цьому наша проблема нашої країни, на жаль. І зараз в цій сфері з цим бореться наша організація. Так, рак – єдиний, можна сказати, такий основний момент, коли рак можна побороти в цій боротьбі, це його рано виявити. І так, я тому приклад. У мене рак молочної залози, тобто від нього не було вакцини, нема вакцини, як від деяких. Його можна просто рано виявити, як в моєму випадку я його виявила. Я постійно перевіряю, звичайно. І тому так мені, можна сказати, не то, що щастило, це як наслідок вже. Я постійно перевіряюся, і мені вдалося виявити його рано. І так, лікування... і зараз, в принципі, я так надіюся, я ще не війшла другий раз в ремісію, бо тільки от як закінчила основне лікування. Тобто 5 років ще не пройшло. Ну, я так надіюся, що все-таки буду жити ще довго. Але як би там не було в будь-якому випадку, я прекрасно розумію, що я можу ще раз захворіти. Ну, і тут ніхто від цього не застрахований. Перший раз, чи другий, чи третій. Головне, якщо ви його знайдуть в людини рано, тоді, звичайно, шанси 90%. Може, і більше. Коли потрібно йти до лікаря? Уже з якого віку? Ви знаєте, я свої дітей перевіряю системно. Не скажу, що постійно. Раніше трошки я була щодо цього,
не скажу, що хвора щодо цього. Ви знаєте, коли ти працюєш з дитячою онкологією, ти ж таки вже, знаєте, на такому, на жаргоні скажу, на стрьомі такому, ти постійно в якомусь боязні того, що це трапиться з твоїми дітьми. І я постійно своїх дітей ото водила по лікарям, кров здавала, все. Але якщо спокійно до цього підходити, візьмемо такого дітей. Я дітей стараюся перевіряти раз в рік. Це УЗІ черевних порожнин, аналіз крові, тобто звичайний огляд сімейного, як зараз на сімейник робить, так? От, для дорослих раз в рік, звичайно, потрібно проходити невеличку кількість, є такі якби пул обстежень, яких потрібно зробити. Для жінок це раз в рік мамолог, до 40 років, щоб мамолог подивився, тобто пальпацію зробив, бо пальпація обов'язково, це не є взаємозаміна, не мамографія, не УЗІ, не пальпація, воно не взаємозамінює один одного. Треба зробити і пальпацію, і УЗІ. Це по грудням, якщо ми говоримо. Після 40 років і пальпацію, і мамографію. УЗІ черевної порожнини і щитовидної залози, тобто це робиться зараз, ви лягли, вас зразу вже ж подивилися. Здати кров, загальний аналіз. А, гінеколог. І гінеколог, звичайно. Ну і плюс пап-тест, щоб взяли зі шкрібок з цервікального каналу, ну, з матки, скажімо так. Гінекологи знають. І все. І людина може бути спокійна, рік ходити спокійно. Це реально може зайняти один день, якщо ви прийшли просто в клініку, яка надає всі ці послуги. А чоловікам тоді? Уролога ще додати. Ну і після 40 років, щоб проктолог дивився, звичайно. Я знаю, що є певні послуги, які можна отримати безкоштовно. Так. Що саме з цього переліку? З 19 років, всі? Так, практично всі. З 19, ну, не з того, що я назвала, самі основні, що можна для нашого здоров'я. Після 40 і 50 років НСЗУ в рамках програми медичних гарантій, вони починаючи, здається, з кінця 20-го чи з початку 20-го року, зробили 6 таких безкоштовних інструментальних досліджень. Тобто мамографія, гістероскопія, це там, де матку дивляться, там колоноскопія, бронхоскопія, це цистоскопія, і що ж то шосте, шлунок, робиться безкоштовно. При умові, що людина йде до свого сімейного лікаря або лікуючого лікаря, їй є вже 40 років і більше, і вона може взяти ці направлення на ці обстеження безкоштовно. Чи є якісь симптоми, якісь маркери, що от вже от негайно потрібно йти до лікаря і перевірятися? Трошки додам і потім відповім. Я б не чекала без симптомів, а просто, щоб системно перевірятися, не чекаючи симптомів. Якщо вже є симптоматика, ну то вже значить, тобто, якщо починає там, не знаю, пухлина вже промасуватися, або навіть дотягують до такого, що пухлина вже просто раною, там вже вона розпад іде, вже просто з таким навіть приходять. Погане самопочуття. Ну, бачите, так не скажу таке. Це якби ряд симптомів має бути, що людина просто постійно почуває себе погано, або вже візуально бачить якісь зміни. От тоді, звичайно, да, особливо по грудям. Якщо жінка бачить візуально якісь зміни, там, не знаю, виділення соска, наприклад, чи шероховаті, чи змінилася шкіра на грудях, чи якась випуклість на грудях, ну, звичайно, тоді треба йти. Але бажано до цього не допускати. Чому жінки чи чоловіки не перевіряються щороку? У нас культури немає такої. Культури в українців турботи про своє здоров'я. На такому от загальному, широкому рівні немає культури дивитися за своїм здоров'ям. І плюс, напевно, ще фінансові моменти. Я думаю, що фінансові теж. Люди, скажімо так, якщо, я так думаю, якщо буде стояти вибір між купити куртку дитині чи піти зробити огляд в лікаря такий, просто профілактичний, за який треба ж, звичайно, там десь заплатити гроші, то вони виберуть куртку дитині, мені здається. Плюс треба потратити свій час. А страх? Знаєш, що багатьох людей зупиняє страх. От, наприклад, ми живемо, все добре, а тут ми, не дай Бог, перевіримося, і от вже наступного дня життя зміниться. Як з тим боротися? Ви знаєте, це такий інфантилізм, да, він так, він є, і він дуже грає, правильно кажете, він дуже значну роль грає в наших людей, страх почути діагноз, а навіть коли почули вже діагноз, поїхати додому і зробити вигляд, що нічого не сталося. Це теж таке дуже часто трапляється. Я не знаю, я це називаю, кажу, що нашим людям просто присутній оцей такий інфантилізм, і я навіть не знаю, як з ним боротися. Ми ж то розуміємо, я часто кажу своїм знайомим, ну і незнайомим, які звертаються, від того, що ви поїхали додому, таке дуже часто в моїй практиці було, почувши діагноз, ну він ж нікуди не дівся, не дінеться, і пухлина не розмокчиться сама. І цей ефект таких страусів, я не знаю навіть.
Можливо, їх зупиняє і страх, просто що страх, що життя зміниться і не будеш таким, як раніше. Ну і страх того, що сім'я може попасти просто такі, знаєте, фінансові труднощі через це. Якщо говорити про ту діагностику, чи збільшилась, чи є певний все-таки поступ в тому, аби її проходило все більше людей? Так, мені здається, що вже ситуація трошки міняється, але не через те, що люди там різко стали щось знати, ну, навіть не так, змінилися люди. Просто зараз побільшало інформаційних кампаній, які для людей роблять, і держава робить, і організації роблять, і ми багато робимо, і люди просто більше чують і починають трошки задумуватися. Знаєте, коли постійно людині, ну, ви ж самі в медіа, да, як і комунікаційник, розумієте, там, коли там 7 раз сказав, або 7 раз вона побачила там умовно інформацію, людина про це, вона вже закарбовується в пам'яті, і вона вже про це починає думати. Цього літа, можливо, і восени це також відбувалося. Я знаю, що ви їздили по селах Волині, і от безкоштовно жінки могли прийти на огляд до лікарів. Тут цікаво, наскільки багато людей приходило, і які, власне, результати тих оглядів? Так, в рамках фонду в нас є програма з раннього виявлення раку серед дорослих. Ми взагалі вже переключилися на дорослих. Діти нас залишились, але так вже не основна наша зайнятість і не основна наш акцент. А от раннє виявлення і профілактика раку в дорослих, так, це наша основна зараз тема. Ми проводили, починаючи з лютого-березня, коли трішки вже з карантином послабшало, ми почали активно їздити по селам, як ви кажете, по віддаленим селам. Це наш пріоритет. І все ж таки жінок на рак шийки матки. Приходить дуже багато жінок. Звичайно, ми робимо кампанію, лікарі, які працюють з тими людьми, мають на увазі на окрузі, сімейні лікарі їх запрошують. Ми в середньому кажемо не більше 50-60 людей за день, тому що ресурс лікаря ж обмежений. Є таке, що приходило до 70, ми приймали всіх. Приходять. Коли вони знають, що приїжджає до них, їм не потрібно нікуди їхати, а ми оплачуємо все і набори. Жінки приходять, вони не платять ні за що. Ні за гінекологічний набор, ні, просто вони приходять, їх обстежили, все. Це теж якби для них є фактором. Дуже багато приходить. Я декілька разів їздила в села, я не завжди їжджу. І, знаєте, коли дивишся, як вони приїжджають там на конях, там на таксі беруть з інших, ну, умовне таксі, да, між селами, от, і приїжджають, щоб обстежити, прості жінки, такі, як моя бабуся, от, в тих хустинках, все. І ти розумієш, ти це робиш не дарма. І вони кажуть, що вони останній раз були там, ну, не знаю, там років 20 назад гінеколога. І ти думаєш, ну, добре, хоч поїхав їх і обстежив. Виявляємо багато раків, передракових дуже багато, постійно, що не виїзд, якщо брати в середньому 50 людей за виїзд, то в нас 2-3 рака є завжди. Це по шийці матці, мається на увазі. Передракових дуже багато, всяких станів таких. Якщо брати рак шкіри, бо ми ще з раком шкіри виїжджаємо, то ще більше. Тобто завжди до 5 людей, і це вже якщо раки є, рак шкіри, і до 10 це такі стани, лікарі їх називають, коли до рака буквально там декілька місяців, а рак шкіри це такий один з самих агресивних, тобто може ще бути оцей стан, і ще не рак, так, а вже через 2-3 місяці вже онкологія. Якщо з грудьми там чи з іншою локалізацією це все довше відбувається, то по шкірі ні, тому шкіра самий такий, знаєте, страшний рак. І це не можна виявити так, поглянувши на себе правильно. Які саме тоді потрібно обстеження для раку? Якщо дерматоскопа має лікар подивитися, спеціальним таким апаратиком маленьким. Лікарі кажуть, що на що треба звертати увагу, якщо там родимка, края має нерівні, або якщо чоловіків часто на обличчі родимки, вони їх бриють і збривають, не можна, воно може потім теж переростати. Тобто лікарів є такі, знаєте, якби не то, що симптоми, просто зауваження до того. Але родимки взагалі краще просто раз рік прийти і всі передивитися, не покладатися на себе, так само як з раком грудей. Раніше дуже популярно і серед лікарів було самообстеження жінок, там в душі, там чи в ванні, там подивіться, потрогайте, що змінилося. Зараз на це стараються лікарі не акцентувати, тому що дуже часто жінка сама зробила це, ну, наприклад, попробувала себе. Ага, я нічого не знайшла. Ну, вона не лікар, вона навіть не знає, ми навіть можемо
не знати, що шукати, навіть отрути, да? Вони ж самі по своїй структурі такі. І жінка, яка цього не вміє, не лікарка, вона не може визначити, чи це от пухлинка, бо це якби гроно, да, як наші груди, пухлинка просто так, такі груди є, чи це пухлинка, як пухлинка вже. От. І тому лікарі навіть от від цього вже відійшли, від цієї практики самообстеження. Тому просто кажуть чітко, якби як мантра одне, прийдіть раз ріка, хай вас подивиться лікар, все. Якщо говорити про жінок, я дуже часто чула таку думку, що от ми ведемо класний спосіб життя, ми там, якщо говорити про села, ми багато перебуваємо на свіжому повітрі, на городі, вже ніби стараємося себе якимось чином і вберегти від всього. Чому воно має от мене вчепитися? Чи є оцей добрий спосіб життя, правильний, панацеєю? Ні, він не є від раку панацеєю. Я за те, що треба вести здоровий спосіб життя, бо він в загальному добре нам сприяє, ну, для здоров'я, тобто менше алкоголя, менше жирного, то гарніше виглядаєш, худіший, бо ж навіть лишня вага, вона нічого хорошого не призводить, і не тільки в контексті онкології, так? Але це не панацея. Потрібно все одно ходити обстежуватися. От скільки там чуєш прикладів, ой, ніколи там не пив, не курив, завжди це, де він взявся. Та ніхто не знає, де він взявся. В кінці кінців візьмемо навіть той самий рак шийки матки, чи там будь там рак, не знаю, ротової порожнини, ну, які частини тіла, які дотичні до секса, так? Є вірус папіломи людини. Він передається при статевому контакті, ну, в будь-якому вигляді статевого контакту. А, все, є той вірус, хтось є носієм, хлопець чи дівчина є носієм цього віруса, він заразив свого партнера. І ти можна вести чудовий спосіб життя, все добре, можна навіть мати одного партнера навіть, якщо ж не говориш там якось вести такий стиль життя. Але все, є в цей вірус і висока вірогідність того самого раку шийки матки. Якщо говорити про оті виїзди в села, чи будуть вони далі ініційовувати? Чи будете ви? Ой, ми дуже хочемо. Ми залізнайте собі таку ціль поставили. Ці виїзди ми робимо. У нас нема, скажімо так, проєктів, грантів на ці виїзди. Ці всі виїзди були можливі завдяки благодійним внескам добрих людей, небайдужим, які допомагають нашому фонду. І ми за ці кошти і робили виїзди. Бо виїзди насправді дуже дорогі. Рак шийки матки, виїзд коштує до 6 тисяч гривень один виїзд. І тому ми просимо, щоб було багато людей, стараємося зібрати. Ми оплачуємо послуги лікарів, бо ми рахуємо, що все робота має бути оплачувана. В нас є лікарі, які їздять безкоштовно інколи, але у нас така політика, що ми маємо. Хай не багато, але заплатити за ту роботу, бо робота велика. Ми оплачуємо лікарів, ми оплачуємо дорогу, набори ми купуємо гінекологічні, ми платимо лабораторії, яка потім робить ці аналізи. Тому один виїзд на рак шийки матки – це в середньому 5,5-6 тисяч гривень. На рак шкіри дешевше, бо там тільки якби лікар, і не потрібна лабораторія і тому подібне. От. І ми в 2022 році ми хочемо охопити всю область, ще більше виїздів зробити. Цього року ми зробили тільки 27, поки що 27. Ми хочемо зробити 120 таких виїздів, і зараз оголосили кампанію по збору коштів. Нам потрібно зібрати 500 000 гривень на це, щоб зробити 120 таких виїздів і обстежити 7 тисяч жінок. Тому плани у нас дуже великі. Ми хочемо, знаєте, ще більше розширити ці виїзди, залучити ще більше лікарів, щоб охопити ще більше жінок в наступному році. Про благодійність ми вже так з вами поступово перейшли. Знаю, що стартувала акція «Тепла іграшка надії». Ми і на 12-му каналі не раз знімали так про це сюжети. Розкажіть детальніше саме про цю акцію, як можна долучитися до неї. Ой, це така класна акція, чесно. Це одна з таких, знаєте, найтепліших і найдобріших акцій в світі. Це не те, що вона моя. Взагалі її придумала Анна Якименко-Поліщук вже багато років, і вона робиться для нашого фонду. А це така добра акція, і вона знайшла відгук в серцях багатьох людей. Це коли шиються іграшки з фетру на ялинкові прикраси, ми їх продаємо. Ну і кошти відповідно на програми фонду. Цього року, того року іграшки не було, були карантини, були всякі такі моменти. Цього року ми знов її почали робити. Всі люди згадали про неї, дуже багато відгуків, що ну і класно, що ми її знову робимо. А вже нам нашили деякі іграшки. Так, ви щоразу нам знімали сюжети про них, ну, показували. До цієї акції долучалися вже дуже багато людей. І не тільки з області.
області. Нам на постійній основі з Волновахи присилали, боже, пакетами ці іграшки, класно пошиті, і ми їх продавали. Ми цього року теж хочемо зібрати кошти на ній, віримо, що вона так само пройде класно, у нас вже є дуже гарні іграшки, вже починаємо їх пакувати, щоб з 1 грудня ми вже могли зробити старт продажу цих іграшок. Тобто можна долучитися безпосередньо шивши їх і можна долучитися купуючи їх. Так. Так, угу. Так. Ще от ви сказали, що через карантин минулого року не було цієї теплої іграшки «Надії». Скажіть, в принципі, як вплинув карантин на от благодійну діяльність і чи змінилися підходи? Напевно, знаєте, змінилися не так підходи, як пріоритети. Після того, як почалась війна, дуже підвищилася рівень благодійності в Україні, українці дуже згуртувалися і почали допомагати армії, добровольцям, так, волонтерам. От, і такий, знаєте, аж був сплеск. Потім воно не то, що зменшилось, ні. Все йшло на війну, все йшло на схід, а потім вже, коли трошечки вже стабілізувалося, вже почали вже ми отримувати трошки ці допомоги, такі фонди, як наші. От, і це класно. Змінилися знову напрямки, тобто почали більше, звичайно, в минулому році допомагати організаціям, які боролися проти ковіду. Тобто концентратори, допомога там продуктами тим, хто, наприклад, самотні, ще. Тобто все якось почало більше крутитися навколо ковіду, звичайно. Тобто змістився трошки акцент. Але я не скажу, що українці там злі чи волиняни і не жертвують. Якщо гарно своє згуртувати і навколо класної ідеї, то люди гуртуються. Скажіть, як ще можна допомогти фонду? Можна нам допомогти фінансово, це де профінансувати, допомогти наші ці зібрати 500 тисяч. Можна долучитися до іграшки, так, прийти, пошити. Потім нам треба будуть волонтери, щоб їх продавати. Зараз ми ще один проект починаємо, поки не буду говорити, з відомою людиною Луцькою. Ми хочемо один такий захід зробити, просто потім проанонсуємо. Нам теж було треба, там потрібно було багато волонтерів. От, і в нас є ще місцевий хлібовиробник, який для нас робить хліб, продає і хліб здоров'я. І ми з того маємо кошти. От, на фонд. Ми дуже раді, коли люди, знаєте, долучаються і копійкою нас підтримують, звичайно. Це для нас дуже велика підтримка. Сподіваюся, що у вас все вдасться і ви зможете допомогти якомога більшій кількості людей. Дякую, що погодились і завітали сьогодні до нашої студії, поговорили на таку важливу тему. Дякую вам. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостею студії була керівниця фонду боротьби з раком Марія Адамчук-Коротицька. Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.